вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні виконавчий комітет Тернопільської міськради затвердив нові тарифи на проїзд у міському громадському транспорті. Про це повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становитиме 5 гривень, а в маршрутних таксі та автобусах – 6. З 20 грудня вступають в дію диференційовані тарифи. Вартість проїзду становитиме з карткою тернополянина та для власників електронного квитка у тролейбусі 5 гривень, а при готівковому розрахунку чи розрахунку банківською карткою 6 гривень. У маршрутних таксі та автобусах вартість проїзду для власників персоніфікованої картки тернополянина та електронного квитка складе 6 гривень та 7 гривень при розрахунку готівкою. У виконавчому комітеті міської ради внесли зміни до рішення від 30 жовтня цього року про оплату проїзду у громадському транспорті. З 17 листопада, тобто з суботи цієї, вартість проїзду в електротранспорті буде 5 гривень за всіма видами оплати. За електронними видами оплати і за готівковим видом оплати буде 5 гривень. В автобусах буде 6 гривень за всіма видами оплати, за безготівковим і готівковим. Але з 20 грудня буде готівковий тариф в електротранспорті – 6 гривень, в автотранспорті – 7 гривень. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет на місяць відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Від 20 грудня тариф буде 5 гривень безготівковий в тролейбусах, 6 гривень буде готівковий в тролейбусах. В автобусах безготівковий тариф буде 6 гривень, безготівковий – 7 гривень. Керівник міського управління економіки Тетяна Корчак розповіла, що економічне обґрунтування тарифів провела незалежна аудиторська фірма. Незалежний експерт, проаналізувавши ці всі складові, проаналізувавши зміну цін, проаналізувавши індекс інфляції, ріст індексу споживчих цін, він виніс свій вердикт. І тепер з врахуванням цих всіх моментів винесено нове рішення, яке прийнято і яке є з врахуванням економічних цін. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Наші кореспонденти зателефонували до 9 перевізників, які обслуговують маршрутну мережу Тернополя, щоб отримати коментар щодо підвищення тарифів. Троє з них – Андрій Намака, Юрій Лагіш та Іван Задорожний – наразі ситуації не коментують. Романа Торожнюка та Романа Споловича зараз немає на робочому місці, а ще троє перевізників не відповідають на телефонні дзвінки. Також ми телефонували до директора комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрія Мастюха. Зараз він у відрядженні. Також зараз наші кореспонденти спілкуються з водіями і пасажирами у громадському транспорті. Більше про це дивіться о 19-й годині. Сьогодні працівники облавтодору перекрили дорогу у Тернополі на вулиці Руській. Акція протесту тривала з 11 до 12 години. Вони ходили по пішохідному переходу і вимагали у керівництва служби автомобільних доріг повернути їм заборговану зарплату. За словами голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного, їм не виплачують зарплату 5 місяців. Борг становить близько 20 мільйонів гривень. За словами Андрія Присяжного, у протесті взяли участь 50 осіб. Поліцейський Іван Безкорувальний нарахував 35 протестувальників. Хочемо, щоб за 6 місяців нам віддали нашу заробітну плату. Більше ми нічого не хочемо. І щоб дали нам роботу. На протест вийшли працівники облавтодору з Тернопільського, Гусятинського та Чортківського районів. Зараз на вулиці Руській працівники облавтодору перекрили дороги. Люди приїхали із трьох районів області. За ними вже зібралася колона із тролейбусів і маршруток. Поки що вони пропустили лише швидку допомогу. Дякую!
Ну нічого більше. Приїхали, щоб нам повернули заборговану зарплату, яку ми не отримуємо від червня місяця. Слава Богу, вже листопад. А жити за щось треба? Квартиру оплатити, газ, воду, світло. І нашими грішми користуються, хтось користується, таке не може бути. Ми ж є фірма, яка працює постійно на дорозі, щось виробляємо, десь кошти якісь поступають на дорогу. У нас так все по телевізору гарно розказують, скільки дорожники роботи виконали, але зарплати чомусь людям забувають заплатити. З травня місяця людям не виплачується заробітна плата. До цього часу вже борг по заробітній платі зріс до 20 мільйонів гривень. Це разом з нарахуваннями на заробітну плату. Вичерпані вже всі можливі засоби впливу на чиновників, від яких залежить позитивне розв'язання проблеми. Писалися листи, велися перемовини. Одне державне підприємство, яке називається Служба автомобільних доріг, цілеспрямовано і свідомо руйнує інше державне підприємство, яке називається Тернопільський облавтодор, на догоду приватним структурам, які ведуть роботи по будівництву, ремонту і експлуатації доріг в Тернопільській області. Близько 35 чоловік невдоволені в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Охорону публічного порядку забезпечує близько 10 працівників поліції. Організовано об'їзд обмеженої ділянки території. Наразі без порушень публічного порядку. Прес-секретар служби автомобільних доріг області Соломія Огарко каже, борг цієї служби перед облавтодором 12 мільйонів. Це гроші за акти виконаних робіт. Заборгованість дійсно є. Не тільки перед облавтодором, оскільки служба доріг є неприбутковою організацією, ми теж є залежні від надходжень коштів. Заборгованість є і вона буде погашена протягом листопада. Після цього працівники облавтодору вирушили до Тернопільської облдержадміністрації, щоб зустрітися зі Степаном Барною. До учасників акції вийшов його заступник Олег Валов, який запропонував їм повторно написати колективне звернення до керівництва ОДА про ситуацію, що склалася із затримкою зарплат. Під цим зверненням підписалися дорожники, усього 41, розповів Андрій Присяжний. Зазначу, 25 жовтня дорожники вперше вийшли на протест. Тоді більше сотні людей перекрили дорогу біля Тернопільського аеропорту. Акція тривала годину. Це кадри, відзняті того дня. Згодом люди пішли до будівлі служби автомобільних доріг області. Там, за словами Андрія Присяжного, їм пообіцяли, що виплатять зарплату до 15 листопада. У Теребовлянському вищому училищі культури 8 студентів та один дорослий захворіли на кір. У зв'язку з цим у навчальному закладі оголосили карантин та призупинили навчання до 21 листопада, повідомив директор цього училища Микола Виннічик. Також спалах кору зафіксували у селищі міського типу Коропець Монастириського району. На кір захворіли троє учнів Коропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, каже епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павельєва. В Коропецькому обласному ліцеї-інтернаті у нас зареєстровано три випадки кору, із них це двоє у дітей. Вони є госпіталізовані, відповідно госпіталізовані вони всі до інфекційного відділення Бучицької центральної районної лікарні. І це є Теребовлянське вище професійне училище культури, це також там вже на сьогодні є 9 випадків, із них 8 у дітей. Там призупинили, ну просто там на сьогодні є більша кількість захворілих, вчора їх було 8, сьогодні вже їх 9, відповідно ми говоримо про те, що не виключена можливість, що кількість випадків при цьому спалаху буде набагато більша. Тому, мабуть, вирішено було це, рішення приймало керівництво закладу. Відповідно. Хоча ми говоримо, що, можливо, ну, заклад треба тоді закривати на 21 день, тому що інкубаційний період при даному захворюванні – 21 день. Крім того, є у нас в Кременецькому районі село Підлісці Волинський ліцей. Це також там захворіло шестеро дітей.
Зазначу, спалах кору у трьох районах Тернопільської області зафіксували вчора, 14 листопада. Про це повідомив оперативний черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині.